Минулому році ми отримали перевиконання близько 30 мільйонів гривень міського бюджету. Крім того, маємо на перше число вільні залишки, десь близько 100-110 мільйонів гривень. Це є вільні кошти, які ми зараз можемо використати для того, щоб на них громада заробила додаткові надходження до бюджету. Якщо ми покладемо ці гроші на 11 місяців. 20% беремо 120 мільйонів, громада може додатково заробити 22 мільйони гривень.